Вітаю в ефірі «Децентралізація. Даже з реформи». Я Максим Нефьодов. Розповім вам, що ж важливого та цікавого відбулося цього тижня. Переходимо одразу до урядових новин. Проект змін до Конституції України у частині реформи самоврядування опублікує Кабінет міністрів. Документ перед внесенням до Верховної Ради має пройти громадське обговорення, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання уряду. У проєкті змін до основного закону буде передбачене обов'язкове об'єднання населених пунктів у територіальні громади. Також документ унормує управління земель в рамках децентралізації та створить передумови для організації виконкомів на місцях. Наразі в Україні 809 територіальних громад, близько сотні очікують призначення перших виборів. Найбільшим аутсайдером у реформі децентралізації наразі є Закарпатська область. Там створено лише 6 громад. Найбільше у Дніпропетровській – 62. Чому Конституція важлива? Тому що сьогодні все те, що ми зробили, можливо фактично зруйнувати буквально одним рішенням українського парламенту. Проголосувати зміни до Податкового кодексу і бюджет на 2020 рік просто побудувати на новій основі. Основі, яка виключить із процесу взагалі децентралізацію. Цього допустити неможливо. Тому Конституція це закріпить. Більшість законодавчих змін, передбаченим новим етапом реформи децентралізації, будуть підготовлені у найближчі місяці. Щоб вже восени Верховна Рада мала змогу починати з ними працювати, про це заявив перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслав Негода. За його словами, до чергових місцевих виборів 2020 року необхідно підготувати і направити до парламенту законопроект щодо змін до Конституції в частині децентралізації. На 100% сформувати мережу спроможних громад, розмежувати повноваження між державними органами і органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності та змінити систему місцевих виборів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ініціює формування проекту закону, який дозволить закріпити за малими містами і містами районного значення статус об'єднаних територіальних громад, а відтак отримати всі можливості розвитку ОТГ, які мають сьогодні спроможні громади. Йдеться передусім про фінансовий ресурс і адміністративні повноваження. Про це глава уряду заявив під час засідання Кабінету міністрів. Це дасть містам незалежність від районів і забезпечить можливість до моменту остаточного об'єднання почати вирішувати проблеми людей. Переходимо до регіональних новин. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» очільник поліції Дніпропетровської області Віталій Глуховеря підписав меморандум про співпрацю з главами ОТГ. Проєкт передбачає тісну і плідну співпрацю об'єднаних територіальних громад та поліції для досягнення спільної мети – безпечного середовища для громадян. Сортування і пересування сміття, компостні ями і екофестиваль – це ідеї, які подали громади Дніпропетровської області на конкурс з ефективного поводження з відходами. Відразу 6 ОТГ регіону серед переможців. Про це повідомили в Дніпропетровському центрі розвитку місцевого самоврядування. Конкурс «Життя без сміття» реалізувався за підтримки програми «Юліт з Європою». Загалом ОТГ подали 29 заявок. Новини громад. На ремонт Петропавлівської опорної школи витратили майже 70 мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба Дніпропетровської обласної адміністрації, роботи стартували, коли діти пішли на літні канікули. За цей час підрядники встигли встановити 200 нових вікон. Після планують перейти на фасад і дах. Бурошні-Осадська ОТГ купила новий сучасний сміттєвоз. Спеціалізований транспортний засіб громада придбала за кошти обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища та бюджету ОТГ. Автомобіль відповідає сучасним європейським вимогам щодо збору відходів. У Теребовлянській ОТГ запланували декілька капітальних ремонтів доріг. Один із них у Теребовлі по вулиці Лесі Українки вже виконано. Також розпочато ремонт ділянки по вулиці Лошнівська на продовження проєктів попередніх років. Що ж до сільських населених пунктів, то капітальні ремонти ділянок доріг мають відбутися у селі Ласківці та у селі Кровинка. Цією інформацією черговий випуск програми «Децентралізація. Дайджест реформи» завершуємо. Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі.